Приносять на сьогоднішній день теплі речі, котрі необхідні як в сірій зоні, так і хлопцям. В'яжуть носки. Це така річ, котра зігріває теплом не тільки ноги, але і відчувається рідна домівка. Також передаються смаколики, тобто різна випічка домашня, вона теж підтримує і є на сьогодні таким домашнім чимось, згадкою про дім. Малюнки приносять школярі, теж діти наших учасників бойових дій.